Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чичко. Комендантської години у Тернополі не буде. Про це під час засідання міського оперативного штабу для боротьби з коронавірусом повідомив міський голова Тернополя Сергій Надал. Ніякої комендантської години не вводиться. Ми говоримо про те, що ми будемо жорстко контролювати виконання тих карантинних заходів і обмежень, які були прийняті раніше. І ми рекомендуємо всім тернополянам на вихідні залишатися вдома. Якщо є потреба когось нагальне виїхати, то в межах двох людей на вулиці, в межах двох людей в транспорті. Це виключно, якщо це не є сім'я. Плюс будуть посилені заходи патрулювання поліції і по місту, і по місцях відпочинку, і на контрольно-пропускних пунктах. І додаткові обмеження, які ми говорили стосовно будівельників і інших працівників. У Тернопільському районі перший хворий одужав від коронавірусу. Це підтвердило лабораторне обстеження. Про це повідомила головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. За її словами, це 26-річний житель села Острів Тернопільського району. Він захворів 19 березня. Чоловік був госпіталізований через тиждень 27 березня до Тернопільської лікарні швидкої допомоги з діагнозом правобічна пневмонія, каже Оксана Чайчук. У хворого лабораторно підтвердили діагноз коронавірус. Чоловік також мав супутню патологію серця. Вона достатність працював на товаристві «Себортнець Україна». Оксана Чайчук каже, 8 і 9 квітня медики повторно зробили два тести, що показали відсутність в організмі хворого COVID-19. Чоловіка уже виписали з лікарні. І на Тернопільщині за добу зареєстрували 27 хворих на коронавірус. Про 24 із них ми розповідали вчора і про трьох нам повідомили сьогодні. Загалом на Тернопільщині 196 лабораторно підтверджених хворих на COVID-19, із них 182 дорослих, 14 дітей, 5 випадків летальних. Коронавірус зафіксували у таких районах: Монастирський район – 131 випадок, Заліщицький район – 19, Козівський – 13, місто Тернопіль – 10, Кременецький район – 8, по 4 хворих у Бучацькому та Підгаєцькому районах, Теребовлянський – 3 випадки, Тернопільський район – 2 випадки та по 1 хворому у Бережанському і Зборівському районах, повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. Очевидно, ми виходимо на плато. Плато буде виглядати таким чином, що середньодобова кількість випадків у нас, очевидно, буде десь близько 25. Я кажу про середньодобову. Якщо це так і це підтвердиться подальшими спостереженнями, то, власне, це мета, якої ми прагнули. На невисоких рівнях захворюваності протягнути якомога довше, таким чином, щоб убезпечити систему охорони здоров'я від великого напливу хворих, ну і відповідно за рахунок цього поліпшити якість медичної допомоги хворим і убезпечити медичних працівників. Тому що кількість медичних працівників, що захворіли, на жаль, лишається високою. 47 медичних працівників в області, на жаль, постраждали від ковіду. І у 55-річного водія швидкої з села Гончарівка Монастирського району, який вчора помер, коронавірусу не підтвердили. Про це сьогодні повідомив заступник керівника штабу боротьби з коронавірусом Монастирищини Павло Дронь. За його словами, чоловік помер від пневмонії, його поховають сьогодні. Йому проводили 29 березня лабораторно мінус, 8-го йому проводили експрес-тест мінус. І перед смертю, за 7 чи 8 годин до смерті, в нього брали ще раз. І вночі прийшов 12-й ночі відповідь мінус лабораторно. У нього була двостороння пневмонія. І хотіли знати, чи це коронавірус, чи ні. Але в нього це були хронічні хвороби. І раніше він мав таке. Він помер від пневмонії. В нього була сердечна недостатність. Загалом на Тернопільщині зареєстровано 5 смертей від коронавірусу. Це 68-річний і 8-чоловік і 84-річна жінка Монастирського району, 57-річна жителька Козівського району, 57-річний священник і 62-річний чоловік із міста Заліщики. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 12 годину 30 хвилин на коронавірус захворіли 1 605 548 людей у 185 країнах світу. Видужали 356 161 людина, померли 95 808 осіб. Найбільше хворих у країнах Європи зараз в Іспанії – 153 222 людини. Видужали там 52 165 осіб, померли 15 447 людей.
В Україні на сьогодні 2203 лабораторно підтверджених випадки COVID-19. Із них 69 летальних, 61 пацієнт одужав, повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Загалом, за його словами, коронавірус лабораторно підтвердили у таких областях. Їх ви бачите на екрані. Найбільше хворих у Чернівецькій області – 366 людей. Далі йде місто Київ – 348 людей. І на третьому місці – Івано-Франківська область. Там 254 хворих. Тернопільщина сьогодні на четвертому місці – 196 випадків коронавірусу. Найменше у Луганській області. Там 3 лабораторно підтверджених випадки коронавірусу. І жодного випадку не зареєстровано у Миколаївській області. На Тернопільщині цьогоріч християни віри Євангельської Великдень зустрінуть у своїх домівках. Пасхальні служіння будуть транслювати у режимі онлайн, повідомив єпископ Української церкви християн віри Євангельської обласного об'єднання у Тернопільській області Віталій Яцюк. За його словами, в обласному центрі близько 3000 вірян їхньої церкви. Ми будемо робити онлайн-трансляції в наших храмах, і в центральних храмах в Києві, і в наших обласних храмах. І будемо транслювати пасхальні служіння по трансляції. Люди будуть дивитися в домівках. Віруючі люди завжди ставляться тверезо і розумно до всіх заходів безпеки. Тому ми прийняли карантин спокійно, виважено, з розумінням. Передні роки ми святкували в домах молитви. Всі храми були переповнені людьми, тому це для нас велике свято – Воскресіння Господа Ісуса Христа. От, молодь, дітки, старші, сім'ї – ми всі були по храмах. А цього року будемо по домівках. Понад 100 художніх робіт на тему «Скажи ні» коронавірусу намалювали від початку карантину вихованці Тернопільської художньої школи імені Бойчука. Про це розповів ініціатор заходу, директор цієї школи Сергій Музика. Юні митці у своїх роботах дають рекомендації, як захистити себе від різних хвороб, зображають лікарів, які борються з коронавірусом на різних континентах. Школа наша працює під час карантину в дистанційному режимі у Вайбері, тому я запропонував викладачам паралельно з виконанням програмного матеріалу запромотувати дітям свою візію відношення до цієї проблеми. Я навіть не сподівався, що учні так швидко і масово відреагують. Почалася акція «Ні вселенській заразі» в 20-х числах березня і продовжується по сей день. У моїй колекції понад 100 дитячих малюнків. Акція «Скажи ні коронавірусу» триватиме до завершення карантину, повідомив Сергій Музика. По завершенні карантину ці роботи покажуть на виставці у Народному домі «Перемога». Автори малюнків отримують відзнаки міської ради. На цьому тема не все. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі «UA Тернопіль». Дивіться о 17-й годині. До цього більше інформації про події в області шукайте на нашій Facebook-сторінці або ж на сайті Суспільного. Залишайтеся із нами.